Новий рік – сімейне свято, та родина є не в усіх. Відтак, аби святковий дух завітав і до тих, хто не має рідні, в міському притулку для людей похилого віку та інвалідів організували святкування Різдва. До свята в притулку готувалися серйозно. Робили поробки, прикрашали ялинку, шановних гостей з порогу вітали колядками. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Наразі в міському притулку мешкає 40 людей похилого віку та інвалідів. Троє з них – довгожителі. Ще троє справлятимуть 90-й ювілей в цьому році. Середній возраст наших жителей – 73 роки, продовжительність життя – 83 роки. Наше лікарство – свіжий річний воздух, очищена фільтрована вода, збалансоване 4-разове питання, фіззарядка, фізіотерапія. Но главное лекарство у нас – это любовь и доброта обслуживающего персонала, который ежедневно борется за здоровье наших ветеранов, щедро даря им тепло, сердец и добрые улыбки. Кожен мешканець притулку отримав подарунки, а одна з них – Данилова Тамара Іванівна, ще й привітання з днем народження. Цього дня бабуся відзначила 92-й день народження. Одиноких людей, на жаль, з роками лише більше. Відтак в закладі замислюються не лише над покращенням умов проживання, а й над розширенням території. Міська влада пообіцяла починання ці підтримати та винайти на них фінансування. Міський притулок, він такий дуже гарний. З точки зору колектива і з точки зору піклування над тими людьми, які сьогодні тут знаходяться в важких умовах життя, проте вони відчувають себе тут як вдома. В цьому році також заплановано фінансування для цього будинку і для збільшення площі перебування людей. Кількість людей збільшується. На жаль, так складається життя, що багато хто з них сюди прийшов, бо немає родичів. І я впевнений, що ми зможемо зробити так, аби вони відчули себе тут як вдома. І дійсно, атмосфера на святі панувала душевна. І нехай кажуть, що новорічна різдвяна пора для святкування в родинному колі. Тепло і затишно може бути в компанії не лише рідних по крові людей, а й тих, хто став близьким і рідним завдяки щоденному піклуванню та турботі. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».